Близько 20 законопроєктів, які мають безпосередній стосунок до інфраструктурної галузі, досі не ухвалені Верховною Радою. Про це в Одесі повідомив міністр інфраструктури України Володимир Омелян під час транспортного діалогу з представниками Єврокомісії. Гості з Європи, у свою чергу, відзначили успіхи України у побудові транспортних коридорів на захід, але про остаточну перемогу без ухвалених законів говорити зарано. Ключовими законопроектами є наступні. Це закон про залізничний транспорт, закон про внутрішні водні шляхи, закон про ваговий транспорт, автомобільний закон. Ми маємо низку законів, які стосуються авіаційної галузі, і вони теж необхідні для імплементації євродиректив. Є розроблені законопроекти, які стосуються розвитку ринку електрокарів в Україні, а також низка інших законопроєктів, які насправді вже готові протягом значного періоду. Ми сподіваємося, що інфраструктурний день все-таки в парламенті відбудеться. Під час робочого відрядження до Одеси міністр Омелян також нагадав, що злітно-посадкову смугу місцевого аеропорту добудують до кінця року. Крім того, урядовець анонсував відновлення проєкту, який 4 роки тому провалився – новий шовковий шлях, що знову спробує з'єднати Україну з Китаєм морем та залізницею.